Ми біля Тернопільської обласної дитячої лікарні. Сюди у відділення перечасно народжених дітей Союз Українок Америки передав новий кювез. У новому кювезі зараз перебуває хлопчик, якому 3 дні від народження. Його вага 1,5 кілограма. Він народився на 30-му тижні вагітності при нормі 38-40 тижнів. Про це розповіла завідувачка відділення недоношених дітей Тетяна Бліхар. За її словами, минулоріч в області перечасно народились 272 дитини. Цей кювез призначений для дітей вагою від 0,5 кілограма. Він виконує 5 функцій. Ми одномоментно можемо міряти температуру, знімати ЕКГ, рахувати частоту дихань і сатурацію, насичення якесь. Можемо зважити дитину. 26 українок майже півроку збирали гроші на цей апарат, каже учасниця відділення номер 140 Союзу Українок Америки Христина Козюк. Це було декілька літніх фестивалів, а також ми випікали печиво, продавали при церквах, робили власноруч декорації. Хто як міг долучався до нас, маленький бізнес, українсько-американські бізнеса також, вони сприяють, допомагають якимось своїм чином. Олена Кульчик – лікарка-анестезіологиня. Вона розповіла, як працює кювез. Є датчик апної. Новонароджені дітки, недоношені, які мають незрілу нервову систему, вони часто забуваються дихати. Дихає і дає апною, зупинка дихання. Тут такий пристрій. Він причіплений датчик на грудну клітку до дитинки. Грудна клітка перестає рухатися більше 10 секунд. Тут ми себе виставляємо, які нам певні проміжки часу. І все, і сенсор працює, пікає, тобто персонал звертає увагу, які в нас проблеми, і надає допомогу дитинці. 3 травня 2019 року членкині Союзу передали циторетроскоп для Тернопільської обласної дитячої лікарні. Прилад використовують для діагностики та лікування патології сечовидної системи. Він коштує близько 70 тисяч гривень. Придбали його за благодійні кошти, розповіла Христина Козюк. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.